Мої вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск програми «Час». У студії для вас працює Габріела Іванчов. На календарі середа, екватор робочого тижня, 21 серпня. Далі у випуску ви дізнаєтеся, яким побачили цей день журналісти нашого телеканалу. Нова система митного оформлення, цифрова реформа, шана герою, прощання з бійцем. Майструє баги, допомога ЗСУ. Збройні сили України контролюють 93 населених пункти в Курській області Російської Федерації. Це 1263 кілометри квадратні. Про це ввечері 20 серпня заявив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський на Конгресі місцевих та регіональних влад при президентові України. Виступ транслювали в ефірі телемарафону. Оперативно-стратегічна обстановка залишається складною. Сили оборони України ведуть бойові дії на ділянці фронту завдовжки майже 1040 кілометрів. Основні зусилля зосереджуються на Слобожанському, Донецькому, Таврійському районах, щоб утримати позиції та не допустити просування армії Російської Федерації, розповів главком. 15 серпня президент Володимир Зеленський вніс до парламенту законопроєкт про ратифікацію Римського статуту. Це документ, на якому ґрунтується дія Міжнародного кримінального суду. Україна підписала статут ще у 2000 році, але ніяк не могла його ратифікувати. Однією з причин цьому були застереження, що МКС зможе притягти до відповідальності, зокрема, і громадян України. До того ж, ратифікація Римського статуту – одна з умов угоди про асоціацію України з ЄС. Ратифікація Римського статуту дасть нам змогу ще ефективніше карати росіян за їхні злочини. Постраждалим від російських злочинів українцям суттєво спростить процес отримання доступу до цивільного фонду. Відповідно, і підвищить шанс отримання компенсації. Україна отримає вплив та права МКС. Тож ми матимемо змогу брати участь у виборах суддів МКС та висувати свого кандидата. 15 серпня Державна митна служба України успішно завершила впровадження нової автоматизованої системи митного оформлення у всіх автомобільних пунктах пропуску на державному кордоні. Це важливий етап масштабної цифрової реформи митниці, що спрямована на оптимізацію процесів. Що зміниться для жителів краю? Дивіться далі. Митна служба України завершила черговий етап масштабної цифрової реформи митниці. Зокрема, у всіх автомобільних пунктах пропуску на державному кордоні впроваджено нову автоматизовану систему митного оформлення. З 15 серпня у всіх автомобільних пунктах пропуску було впроваджено нову автоматизовану систему митного оформлення. Основна перевага цієї системи – це максимальна оптимізація дій інспектора при перетині кордону по внесенню інформації про транспортні засоби громадян у цю нову систему. Це призведе до скорочення часу перетину кордону як для бізнесу, так і для громадян. Наприклад, якщо раніше інформація вносилася в кілька реєстрів, то зараз це все об'єднано в один зручний інтерфейс, що значно спрощує і прискорює роботу для інспектора. Наприклад, якщо громадянин обрав для перетину кордону зелений коридор і стосовно цього переміщення відсутні будь-які ризики, то така інформація буде внесена в нову систему буквально за лічені секунди. Систему тестували на автомобільному пункті пропуску Ужгород-Вишнє-Нємецьке. Митники розповідають, за досить стислий термін у тісній взаємодії з розробниками нової програми змогли реалізувати всі пропозиції, що лягли в основу нової системи. Перехід відбувався плавно і поступово, без зупинки процесу митного оформлення. Дана система забезпечує внесення всієї необхідної інформації, але за значно менший час. І менші дії вимагаються від інспектора. Тому це однозначно приведе і до зменшення часу митного оформлення. Система інтегрована з новою автоматизованою системою управління ризиками, з всіма ресурсами Держмитслужби та інших контролюючих органів, державних органів, та реалізовано обмін інформації з суміжними країнами, ну і інші сервіси. Це буде складати коло 30% для пришвидшення часу митного контролю та перетину кордону. Завдяки міжнародним партнерам, які надали Держмитслужбі фінансову підтримку у реалізації проєкту, вдалося створити потужну IT-інфраструктуру, яка забезпечує безперебійність роботи системи і максимальний захист даних навіть у найскладніших умовах. Попереду заплановане введення додаткових складових, спроєктованих з урахуванням необхідності подальшої європейської інтеграції.
Розробники застосунку «Резерв Плюс» у Міністерстві оборони України працюють над функціоналом, який дозволить автоматично ставати на облік в ТЦК, якщо людина змінила місце реєстрації, повідомляє «Армія Інфо». Також розробляється функціонал, щоб військовозобов'язаний, який має право на відстрочку, не йшов у ТЦК, а міг автоматично подати заяву. Це стосується людей, які мають 3 дітей або є опікунами, людей з інвалідністю, студентів очної форми, для яких це перша вища освіта. Міністерство оборони підтримує необхідність ухвалення законопроєкту про надання відстрочки від призову чоловікам, у яких є неповнорідний брат чи сестра, загинули або зникли безвісти на війні. Про це повідомляється на сайті Кабміну. В повідомленні зазначається, що Міноборони підтримує ухвалення в першому читанні законопроєкту номер 113-91 про внесення змін до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію щодо розширення кола військовозобов'язаних, чиї близькі родичі, зокрема, рідний, повнорідний, неповнорідний брат чи сестра загинули або зникли безвісти під час участі в бойових діях для надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації. У Мукачівському монастирі Святого Миколая отців Весельян відбувся чин похорону та прощання з полеглим військовослужбовцем Юрієм Стасьо. Військовослужбовець служив у 128-й окремій гірсько-штурмовій Закарпатській бригаді. Прощалися із захисником, рідні, друзі та побратими. У Мукачівському монастирі Святого Миколая отців Весельян відбувся чин похорону та прощання з померлим військовослужбовцем Юрієм Стасьо. Наші герої кладуть на цей жертовний, і можна сказати, несправедливий вівтар війни свою найбільшу жертву, яку людина може дати, це вони віддають своє життя. Військовослужбовець служив у 128-й окремій гірсько-штурмовій бригаді. Добровільно пішов захищати кордони та суверенітет України на другий день повномасштабного вторгнення. Інколи в цьому житті ми журимося дрібними, маленькими речима і вважаємо ці маленькі речі, маленькі проблеми за найбільші біди у своєму житті. І серед багатьох людей у суспільстві є одиниці. Справді, дорогі в Христі, одиниці, що спроможні вийти за межі свого задоволення, своїх потреб. Одиниці людей, що живуть тими високими ідеями. Стасьо Юрій народився 14 листопада 1989 року, помер 16 серпня 2024 року. У нього залишилися батьки та родина. У пам'яті рідних назавжди залишиться добрим та чуйним. Дуже був хороший хлопець, про Юрчик був. Достойний був і достойно, як я знаю, виконував свої завдання, поважав батьків, всіх поважав, і сусідів, і родичів. Віддати останню шану військовослужбовцю прийшли рідні, друзі та небайдужі українці. Висловлюємо щирі співчуття рідним військовослужбовцям та дякуємо за подвиги, які ніколи не будуть забуті. На Закарпатті будуть віднімати земельні ділянки і нерухомість. Нардеп Железняк заявив, що Рада проголосувала за примусове відчуження земельних ділянок та іншого нерухомого майна з мотивів суспільної необхідності під час воєнного стану. Це рішення неможливо буде оскаржити в суді. Через ремонтні роботи пункт пропуску Косино майже тиждень працюватиме уповільнено. Про це інформує прес-служба Мукачівського прикордонного загону. Як ідеться в повідомленні, в період 21 по 26 серпня поточного року у пункті пропуску через державний кордон для автомобільного сполучення Косино буде проведено комплекс робіт щодо заміни модульних конструкцій. У зв'язку з цим можливе уповільнення ритмічності роботи пункту пропуску. Прикордонники просять урахувати цю інформацію під час планування закордонних поїздок. Надалі виїхати за кордон автобусом стане простіше. Це буде можливо завдяки соціальному державному порталу «Автобус.ру».
GoUA, який запустили в Україні. Для українців на цьому порталі буде доступна вся необхідна інформація про регулярні міжнародні автобусні маршрути. Головна мета – це покращити якість і безпеку міжнародних перевезень, а також зробити перетин кордону максимально комфортним. На порталі пасажири зможуть обрати легального і перевіреного перевізника, а також сплачувати безпечну поїздку. Крім того, українці матимуть можливість дізнатися, через який контрольно-пропускний пункт планує їхати той чи інший автобус, і чи можна розраховувати на швидкий перетин кордону без черг. Проте, звісно, ця інформація актуальна лише для тих, кому дозволений виїзд за кордон під час воєнного стану. Адже вже понад 2 роки більшість чоловіків призовного віку перетинати кордон і їхати в інші країни не можуть. Волонтер із Свалявщини власноруч майструє баги для наших захисників. З початку року пан Юрій у власній майстерні з зятем склав високопрохідний транспорт за власним ескізом. Моїм колегам розповів про процес, звідки отримує деталі та куди відправить власноруч виготовлену автівку. Про інженера з добрим серцем дивіться у наступному сюжеті. Цей багі підприємець зі Свалявщини пан Юрій виготовив всього за 1,5 місяці власноруч, ось у цій ремонтній майстерні. Транспортний засіб вагою понад 600 кілограм буде використовуватися для евакуації поранених та зовсім скоро відправиться на фронт до наших бійців. Гальма, мотор, а також конструкція самого транспорту – всі ці деталі знаходяться у невеликій майстерні пана Юрія, підприємця та волонтера. Спочатку 2024 року чоловік власноруч майструє баги для бійців. В основному це нива, трансмісія, лада нива. Тобто це роздатка, мости і все остальне, то, що касається ходової, це шрузи там і так далі, тормозна система, ступічні блоки нивовські. Двигуни, двигун, переважно це ладовський. Вони там різні, різні модифікації. То, що знаходили на розборці, брали, шліфували, робили повний капремонт. Креслення чоловік розробив спільно з зятем ще 14 років тому, коли збирав транспортний засіб для особистого користування. Волонтер зізнається, багі і досі на ходу, тому в якості свого виробу не сумнівається. Маю досвід, зробив для себе колись багі, мав інструмент вдома, взяв, укомплектував оцей от причеп інструментом і вирішив їхати туди, на передову, допомагати хлопцям ремонтувати техніку. А потім поспілкувалися з декількома командирами, офіцерами. Вони питали про мої знання, про мої можливості і сказали, що набагато буде корисніше, якщо я все-таки буду виготовлювати такі баги, як зробив колись для себе. Вартість автівки в середньому складає близько 150 тисяч гривень, в залежності від обсягу робіт та стану запчастин. Кошти на виготовлення надсилають небайдужі українці та іноземці, розповідає чоловік і про постійного партнера. Є людина з Харкова, яка присилає сюди запчасті мені, це ступічні блоки, тормозну систему, там супорта і все інше, ну, за символічну суму. От. І якраз він каже, який парадокс виходить. Я з Харкова присилаю вам запчасті в Закарпаття, ви будуєте техніку і присилаєте їх до нас в Куп'янськ, туди знову на Харківщину. Такого роду транспортний засіб надзвичайно потрібен бійцям, адже найчастіше використовується для евакуації поранених. Він швидкий, надійний, здатен долати бездоріжжя та витримує значне навантаження. Цей проєкт «Багі» дуже добре себе зарекомендував. Вкрай необхідний зараз на фронті. Ці машини користуються популярністю і використовуються в більших випадках для евакуації поранених. Є багато запитів від військових частин, але ми розуміємо, що це неможливо втілити всі їхні запити. Тому максимально працюють хлопці для того, щоб забезпечити потреби наших хлопців. Поїде багі до бійців 57-ї бригади. Авто стане четвертим, що виготовлене та відправлене з майстерні пана Юрія. Чоловік працює і надалі, та вже зварює каркас для наступного транспорту, бо розуміє потребу та всіляко сприяє порятунку наших захисників.
Незабаром Мінекономіки запустить програму, ініційовану президентом «Кешбек зроблено в Україні». Її старт підтримав уряд. З її допомогою українці зможуть щомісячно отримувати до 3 тисяч гривень за купівлю товарів вітчизняного виробництва. Ви зможете отримати кешбек при купівлі будь-яких товарів – від молока до дивану. Виключення – під акцизні товари. В інфографіці ви дізнаєтеся, як його витратити і як приєднатися до програми. У Міжгірській громаді відремонтували 70-метровий навісний міст в Репинному. Оновили дерев'яний настил, зробили сходи, укріпили пішохідну переправу. Необхідний для роботи матеріал надала Міжгірська селищна рада, а до роботи долучилися мешканці Репинного. Ремонт навісних мостів на території Міжгірської громади продовжується. На базі Хуського ліцею номер 3 проходить літня мовна школа з української та англійської мов, де школярі з усієї громади мають можливість краще опанувати ці мови. З учнями працюють найкращі вчителі – філологи Хуської громади. Педагоги у своїй роботі використовують креативні методи та творчі завдання. Більше про літню мовну школу розкаже Дарина Шафар. Олександра – учениця 11 класу. Дівчина каже, найбільше любить вивчати мови. Тож перед початком навчального року вирішила взяти участь у літній мовній школі, яка проходить на базі Хуського ліцею номер 3. У нас проходять спершу заняття з англійською мовою, 30 хвилин, перший урок з одною вчителькою, потім 10 хвилин перерви і 30 хвилин з іншою. Все повністю ведеться на англійській мові, що мені дуже подобається, адже дуже мало в Україні є людей навіть, з якими можна поспілкуватися на чисто на самій англійській мові і попрактикувати, наприклад, свою граматику чи словарний запас. Мета мовної школи – об'єднати учнів та вчителів з різних населених пунктів та розвивати їхні комунікативні здібності. З учнями працюють найкращі вчителі-філологи Хуської громади. У нас є короткі заняття, які спрямовані не на виклад теоретичного матеріалу, а більше на спілкування, на розмовні теми, на якісь ігри, квести. Тобто так, аби дітям було цікаво і повторити матеріал, і таким чином підготуватися до нового навчального року. Інтенсив з української та англійської мов триватиме тиждень, протягом якого учні зможуть не тільки вивчати мову та виконувати різні завдання, а й відвідувати мотиваційні зустрічі з видатними постатями Хуста. Розповісти про свою діяльність та провести з дітьми практичний тренінг з акторської майстерності завітала директорка, художня-керівниця Закарпатського обласного театру драми та комедії Олеся Чепелюк. Заняття у цій мовній школі абсолютно безкоштовне. Це ініціатором заснування такої літньої мовної школи, тому що я дуже сподіваюся, що вона житиме. І в наступному році це буде третя мовна школа і так далі. Наша начальниця управління освіти Олеся Калинич. У нас мотиваційні зустрічі заплановані щодня. От і крім того, гра «Щодеколи». Щодня на учасників мовної школи чекають цікаві заходи та заняття. Мені дуже подобається весь цей колектив, вся програма, яка є тут. Дуже подобається те, що саме уроки англійської мови всі на іноземній, а не з елементами української мови. Також дуже цікаво те, що є зранку руханки, можна розім'ятися, можна якось спрямувати себе на навчання, на роботу. Аби заохотити дітей навчатися, організатори мовної школи прийняли рішення за умови активної роботи на заняттях видавати учням та ученицям спеціальний документ, який вони зможуть використати у школі та отримати додаткові оцінки. Оперативники карного розшуку Головного управління Національної поліції Закарпаття спільно з СБУ затримали зловмисників, які намагалися організувати підпали майна військовослужбовців у регіоні. Правоохоронці встановили, що 32-річний киянин та 39-річний, раніше судимий, уроджений Донецької області, підшукали осіб для виконання такого роду злочинів через соціальні мережі. Військовослужбовців, які мали намір знищити майно, зловмисники обирали самостійно та передавали дані виконавцям. Вони планували підпалити 2 автомобілі військових у Мукачеві та помешкання військовослужбовців в Ужгороді. Використовуючи цю інформацію та інші оперативні дані, поліцейським вдалося запобігти таким подіям. Підозрюваним суд обрав запобіжний захід – безальтернативне тримання під вартою.
Закарпатським обласним центром зайнятості було оформлено 53 дозволи на застосування праці іноземців. За видами економічної діяльності найбільше дозволів оформляється у сферах оптової та роздрібної торгівлі – 9 осіб, переробна промисловість – 7, інші – 37, тимчасове розміщення і організація харчування, добувна промисловість, охорона здоров'я, освіта тощо. Найбільше оформлено дозволів для громадян таких країн – Італія – 7 осіб, Румунія – 6, Великобританія – 6 осіб, Китайська Народна Республіка – 4. Погода – це дещо більше, ніж просто зміна температури та сезонні опади. Її коливання можуть впливати на фізичне та психологічне почуття людини. Якщо стан людини змінюється разом із змінами погодних умов, це називається метеозалежністю. Як боротися із симптомами та попередити негативні наслідки, дізнавалися наші журналісти. Погода – це дещо більше, ніж просто зміна температури та сезонні опади. Її коливання можуть впливати на фізичне та психічне самопочуття людини. Якщо стан людини змінюється разом зі змінами погодних умов, це називається метеозалежністю. Метеозалежність – це не є діагноз, це є симптом, який проявляється у людей, у яких є може, в деякій мірі слаба імунна система, слабий імунітет, деякі хронічні захворювання, деякі серцево-судинні захворювання. І вони приводять до того, що людина не так реагує, як другі люди реагує на зміну погоди, на зміну атмосферного тиску. За словами лікарки, метеочутливі люди реагують на різноманітні зміни в погоді. Різке похолодання чи потепління, перепади атмосферного тиску, магнітні бурі чи навіть спалахи на сонці. Якщо у людини десь в деякій мірі, по різних причинах буває слаба імунна система, це може бути і при тому, що якщо людина курить, якщо людина вживає алкоголь, це теж може провокувати того, що виникає метеозалежність. Як самого терміну метеочутливості нема. Це є просто відношення людини до навколишнього середовища, яке в деякій мірі помінялося. Метеозалежність може проявлятися головним болем, слабкістю, втратою апетиту, порушеннями серцевого ритму та іншими симптомами. Найчастіше нездужання триває від 1 до 4 днів, кажуть фахівці. Якщо люди із високим кров'яним тиском, вони постійно приймають препарати. Вони знають, що по телебаченню, по радіо завжди говорять, що от магнітні бурі. Значить, у той час може людина краще, хай вони вже готуються до того, ці люди, і краще хай перемірюють тиск 2 рази в день. І тоді візьмуть чи більшу, чи меншу дозу гіпотензивних препаратів. Крім харчування, фізичної активності, здорових чи шкідливих звичок, велике значення має довкілля, кажуть спеціалісти. Водні процедури дуже хорошо допомагають, і пиття води теж дуже допомагає в цьому плані. Прогулка на свіжому повітрі – це ідеально хорошо для того, щоб десь забутися і цю метеочутливість свою, така назва цього симптома. Значить, щоб її трошечки пом'якшити, будь ласка, є різні такі варіанти. Медики відзначають великий зв'язок метеочутливості не лише з віком та здоров'ям людини, а з її психоемоційним станом. Тому важливо контролювати рівень стресу та тривожності. Таким повідомленням закінчую інформаційний випуск новин середи. В студії для вас працювала Габріела Іванчов. Дякуємо, що обираєте телеканал М-Студіо. Підтримуйте наших захисників, донатьте, адже спільними зусиллями ми обов'язково наблизимо таку омріяну перемогу. Бережіть себе та своїх рідних. І до зустрічі на телеканалі М-Студіо.